Більше 12 просторів відновлення було відкрито лише за останній рік, і це все зроблено було для дітей. І про усі подробиці дізнаємося від Олени Лучко, керівниці благодійної організації «За майбутнє України». Пані Олено, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Будемо говорити про те, що вам вдалося зробити за останній рік і взагалі за увесь час вашого керівництва благодійним фондом, благодійною організацією. Я так розумію, що не лише для дітей ви стараєтеся, так? А для їхніх родин, для батьків, для того, щоб вони почувалися комфортно. Отож, будь ласка, розкажіть, що це за простори відновлення і стабілізації психоемоційного стану, як вони працюють і взагалі з чим ви зараз зіштовхнулися? Ну, діти і війна, я вже казала і буду повторювати це такі дві несумісні речі. І наші діти, вони головне для нас. І, звичайно, наш проєкт, який ми реалізуємо в минулому році, це проєкт назвався «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій». І було відкрито 11 таких просторів підтримки для дітей. В цьому році це вже розширення освіти в умовах надзвичайних ситуацій, тому що кожен проєкт, він такий новаторський, є обов'язково якісь нові тенденції і нові методи підтримки наших дітей. Основна ідея таких просторів – це при навчальних закладах, це може бути школа, або це може бути будинок мистецтв, тому що ми працюємо не тільки в таких звичайних районах, а на деокупованих територіях. В цьому році це є Харківська область, тому що ми підтримуємо там такі громади, як Савінська, Ізюмський район, там не залишилось жодного учбового закладу. Це Балаклійський район, це район Чугуївський. І там для дітей дуже потрібно таке місце, де б вони мали можливість відновлюватись і навчатись. І такі заклади створюються за дуже простим принципом. Ми йдемо туди, де є діти, діти, які потребують підтримки, де є вчителі, які дуже хочуть надати таку підтримку. Є такий заклик, ми відгукуємося, тому що прийти просто на якесь таке пусте місце, де ніхто не хоче і не може працювати, це дуже складно. І ми робимо дуже просто. Ми відновлюємо приміщення, воно повинно відповідати певним критеріям, це повинно бути таке безпечне місце для дітей. Бо для дітей дуже важливо почувати себе в безпеці, дуже важливо почувати себе дуже потрібним, в центрі уваги. Ми робимо такі простори. І крім меблів, крім технічного обладнання, крім дуже багато ресурсних матеріалів, іграшок, матеріали для арт-терапії, головне – це ми надаємо знання фахівцям, які потім працюють з дітьми. По-перше, вони отримують знання з психологічної підтримки дітей. Дуже важливо, що вони отримують знання з психорегуляції і самодопомоги для себе, тому що такий принцип, як «help to help», це зараз таке модне дуже враження, але ми працюємо в цьому напрямку. І ці вчителі, які проходять це навчання, вони можуть допомогти своїм колегам, вони можуть надати таку підтримку батькам і відновити психоемоційний стан дитини. І ще ми пішли, як кажуть, вперед. Це вже другий етап. Це надання знань вчителям, як надолужити освітні втрати. Тому що діти, які залишались під окупацією, які залишались навіть і в нашій області, які залишались під сиренами, і ті, які повертаються, вони всі, взагалі це не секрет. Основна проблема, що вони всі дуже відстали в знаннях, в них немає мотивації, їм дуже важко. І такий курс, як тьюторинг, це таке... А хто розробив? Дивіться, це був запит від Українського гуманітарного фонду. Але наші фахівці, психологи, вони пройшли навчання, вони зібрали дуже багато методик. І ми розробили, от я покажу, це така методичка у нас. У нас їх кілька в нашому проєкті. І це методичка, яка надає вчителям знання по тьюторингу. Це таке партнерське навчання,
де повинні зійтись і вчитель, і учень, і батьки. Бо потрібно, щоб вони всі об'єднали свої зусилля. І такий принцип індивідуального навчання, який потім дасть можливість нашим дітям надолужити всі ці прогалини, достати нових знань, ну і отримати таку нову мотивацію. А скажіть, будь ласка, пані Олено, це з якихось предметів, чи це допомога у тому, щоб усі предмети вивчати краще? Це допомога по всім-всім предметам, навіть по фізвихованню. Це і для математики, і для мови, ну, для всіх предметів. І кожний, і, ну, це такий досить складний метод. Але ж кожен вчитель, хто хоче, він має можливість, користуючись, ну, там основні її такі принципи, розробити свою програму. Як він може, має підтримувати своїх учнів, ну, от, в такій нелегкій ситуації. Чи є розрахунок на навчання онлайн? Саме з такою програмою. Чи краще, аби це було офлайн? Ну, дивіться, ми даємо рекомендації робити змішану програму. Якщо це індивідуальні якісь вправи, то потрібно бачити дитину. Потрібно, ну, для дитини дуже важливо зараз такі, знаєте, відновлювання комунікаційних навичків, тому що ми працюємо і в своєму центрі психологічної реабілітації. Він отак біля вас, тут рехаб-центр Воскресенська 23, і там теж ми зараз запустили програму по надолудженню. Це поки що українська мова і англійська мова, ну, в такій досить прогресивній формі. Але ж ми будемо розвивати цю тему, ми, ну, обов'язково це буде ще й математика, розвиток логічного мислення, ну, це дуже важливо. От ми просто, ну, на собі це випробуємо. Пані Олено, чи були якісь труднощі, от особливо, що стосується деокупованих територій? Адже ви казали, що коли заїхали, ви побачили таку картину, ну, досить неприємну, справді. Ви знаєте, там працювати дуже складно, тому що дуже важко знайти приміщення, ну, яке було б безпечним для дітей. Але ж ми знайшли такі приміщення. Дуже я дякую, дуже вдячна громадам. Ми не просто туди заходимо. Знаєте, в мене таке враження, що ми як вмикаємо такий рубильник в громаді. І от громада теж підключається, і вона, от навіть ми в Севінці приїхали, вони навіть відкопали басейн во дворі. Да, і це приміщення дитячого садка, який зараз відновили, запустили. І там, ну, ми, знаєте, це така мотивація, ми туди приїхали, воно таке світле, гарне, ми його бачили до того, і коли вже туди прийшли діти. Ну, це зовсім, ну, знаєте, і вони самі кажуть, що в них, ну, з'явились крила. Знаєте, ми навіть навіть такий плакат робимо, освіта, яка надає крила. Ну, для того, щоб їх підтримати. А діти ось разом з батьками, адже ми розуміємо, що не завжди є така можливість, аби батьки також були в цьому процесі повністю. Чи є додаткова можливість навчити тих вчителів, які би продовжували навчання? Тобто, ну, якимось чином, можливо, замінили десь батьків? Ну, так, т'ютерінг, ну, це такий принцип, він не надає такий, ну, не те, що опікунство, але ж головне, щоб дитина мала таку довіру до свого вчителя, і не просто, він такий наставник, керівник, опекун, і він, ну, не, ну, батьків він не може замінити, але ж це людина, якої, ну, учень повністю довіряє, так і є. Ну, а батьків ми залучаємо. От, наприклад, вчора ми проводили День іменинника, і у нас батьки, ми спеціально розробили таку програму, у нас батьки виконували всі вправи. У нас був квест, і кожна станція, батьки, ми їх піднімали. Ну, активнішими були папи і старші брати, але ще мами теж. От у нас було так десь біля 30 людей в центрі, вони всі, ну, це дуже гарно працює. Це чудово, знаєте, коли є щось, якісь такі активності, які допомагають зараз людям хоч трошки рухатися, чи міркувати швидше, чи разом з дітьми це робити. Ну, це дуже
дуже потрібно. Насправді, ось та програма, ким вона затверджена, чи буде вона в усіх школах впроваджена? Дивіться, ми її ніде не затверджували, бо вона розроблена нашими фахівцями, психологами. Ну, психолог у нас вчені, вони є і ступень, є і доцентка у нас в нашій команді, але ж поки що сертифікації ми не проходили. Ми надаємо цю програму в ті простори, з якими ми працюємо. І я вас запевняю, що ця методичка, яку я вам показала, за нею вже стоїть черга, нас всі просять, щоб ми її друкували, тому що там дуже багато практичних вправ. Ми навіть, коли робимо тренінги, ми не просто надаємо теорію, у нас дуже багато інтерактиву. Потім ми ще в рамках свого проєкту ми проводимо супервізії, кожен тиждень всі вчителі, всі фахівці, які працюють в цих центрах, а це, щоб ви розуміли, це більше ніж 70 осіб. Це ваш персонал, так? Ні, це персонал громад. Це громади. Да. І наші фахівці надають їм підтримку, супервізію, відповідають на всі питання. Ми навіть розробили ще один тренінг, хоч він не був запланований, але ж за покликом всіх подій, за покликом таких кризисних ситуацій, за покликом питань, що буде, як себе поводити в умовах надзвичайних ситуації, це стосується Запорізької АЕС. А зараз, до речі, так багато таких питань. А що ви рекомендуєте? Знаєте що, я рекомендую заспокоїтись в першу чергу і не дуже багато читати соцмережі. Потрібно знати, що робити покроково, перше, друге, третє. Це є програма, яку розробляють наші рятівники, і вона є в усіх рекомендаціях. Потрібно бути готовим, звісно, зібрати і тривожну валізку, і якщо є можливість придбати йод, і ліки, і все інше, але ж потрібно жити. Тому що, знаєте, кожну мить думати про це навіть, скажу вам, що я особисто не вірю в ці події. Я дуже вірю якось, знаєте, і в вищий розум, і в те, що, все буде так, як потрібно нам, українцям. Але ж ми проводимо такий тренінг по саморегуляції, по самовосстановленню і по тому, як вести себе і вести себе з дітьми в умовах надзвичайних ситуацій. Привітайтесь фрешем, будь ласка. Дякую. З приводу такої роботи, яка дуже активно у вас ведеться, тут завжди постає питання, якими силами, так? Скільки фахівців? Як вони працюють? Чи є такі перші, другі, треті зміни? А я знаю, що у вас їх багато достатньо і дуже багато активностей, так? Ось як ви це розподіляєте? Наскільки це не є проблематично? Є проблематично, тому що команда у нас досить невелика, у нас працює 11-12 людей, це ті, хто працює постійно, у нас ще є волонтери, яких ми залучаємо. І проблема в тому, що ми, знаєте, як волонтер, як і благодійна організація, але ж як волонтерська, ми звикли реагувати на надзвичайні ситуації. Наприклад, зараз ми Херсонщина, ми туди відправляємо допомогу. Зараз ми купуємо осушувателі для домівок, тому що є така потреба у них. І будемо їхати туди. Теж моя мрія там збудувати дитячий такий простір. Там ми вибрали вже громаду і будемо проводити там для дітей якісь заняття і все інше. Тому що діти потребують. Знаєте як? І потрібно, дітям потрібно знати, що про них дбають, що про них помнять. Ми навіть їм, коли ми їм там відправляємо якісь адресні там посилки, листівки, вони дуже гарно реагують. І не стільки на якісь, знаєте, такі матеріальні речі, а просто на емоцію, на такий поклик, який ми їм надаємо. Пані Людмила, що, Олена, я перепрошую, яка рушійна сила, що вас взагалі змушує це робити постійно? Ви дуже енергійна людина насправді, але стільки відкрити, минулого року це було 12, так? Центр. Да, 11 в минулому році. 12 цього року. І ще нам зараз нададуть можливість 5. Ми зараз вибираємо локації. Дві локації обов'язково. Це буде теж деокуповані території, які нам потрібно. І це буде наша область. Ми не вибираємо локації біля Дніпра, якісь такі, там, де
ну, вже все, ну, не то, що все нормально, але ж там є ресурси і люди працюють. Ми йдемо туди, де дітям потрібна допомога. Ну, а рушійна сила, ну, не знаю, може то любов до дітей, може віра в майбутнє, наші мрії. От на останньому нашому плакаті ми написали, що ми працюємо для того, щоб наші маленькі мрійники мали можливість мріяти про своє майбутнє. От для цього ми працюємо. Олена Лучко сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам за таку велику відданість, за те, що ви все це робите давно вже. І ця організація працює, і що є потреби, і є люди, які готові відповідати за наше майбутнє. Тож, сподіваємося, що в вашій команді буде більше рятівників, так називаємо вже їх зараз, тому що це не просто люди-волонтери, це і ще й люди-фахівці, справжні фахівці, які знають, що потрібно, знають, так, як працювати і з дітьми, і з дорослими, а це дуже важливо. І сподіваємося, що все буде лише на краще. А ми зустрінемося за декілька хвилин.